Євгенія навчається в 6 класі, захоплюється іноземними мовами та блискуче грає в шахи. Любов до інтелектуальної гри дівчинці прищепив батько, коли тій було всього 4 роки. Відтоді Євгенія не полишає шахів і сьогодні з-поміж дівчат віком до 12 років їй немає рівних. Спортивну майстерність дівчина відточує разом з тренером-викладачем Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 Мариною Зінгайло. 3 роки вона посідає призові перші місця на чемпіонатах України. Ми є претендентами на поїздки, чемпіонати Європи і світу. Входимо в зборну. Женя входить в зборну, команду України. Цього року на вітчизняному чемпіонаті Євгенія здобула 2 нагороди – золоту у швидких шахах та бронзову у бліці. Загалом на змаганнях дівчина пробила більше 10 партій. Я 11 партій грала в фіналі, потім були це в класичні, а потім було швидкі і бліц. Найбільше хмельничанка полюбляє семибліц-змагання та швидкі шахи. Євгенія розповідає, через те, що на гру відводиться менше часу, з'являється неабиякий спортивний азарт. 14 хвилин 59 секунд від цього часу починається бліц, можна й менше грати. А швидкі – це від 15 хвилин до часу. Втім, у класичних шахах Євгенія також показує високі результати. Приміром, торік вибирала перемогу і заразом перепуску на цьогорічні всеукраїнські змагання. Женя ще рік тому назад зайняла призове місце в класичних шахах. Вона зайняла 3 місце, і призери чемпіонату України попереднього мають право виступати в наступних етапах. Відбірковий етап проходив в місті Житомирі в жовтні місяці. Но Женя прийняла рішення грати серед хлопців і теж посіла там достойне місце, показавши, що наші дівчата-хмельничани грають на рівні юнаків. Марина Зінгайло своєю вихованкою пишається. Каже, юна шахістка здатна подолати найдосвідченіших спортсменів. Женя грає на рівні з дорослими хлопцями і дорослими чоловіками. Вже коли ми граємо в дорослому турнірі, старші чоловіки, які кандидати, є майстрами спорту, дуже обережно знають, що Женя виграє і старших навіть. Ярослава Іщенко, Володимир Саприкін. Для інформаційного випуску.